Під час вибуху на станції «Укроборонпрому» на Сумщині загинув представник НАТО. За словами представниці прокуратури області Тетяни Мироненко, він був громадянином України. А на станції працював за спецпрограмою альянсу та стежив за утилізацією бойових частин ракет. Напередодні ввечері на території науково-дослідного інституту хімпродукції здетонували сім бойових частин ракет Земля повітря. На випробовальну станцію їх привезли, щоб утилізувати. Повідомили у прес-службі прокуратури області. Під час вибуху загинули троє людей: двоє випробовувачів і представник НАТО. Ще двоє працівників станції у тяжкому стані. Тим часом вибух військова прокуратура сумського гарнізону кваліфікували як порушення правил безпеки. Попередня версія слідства службове недбальство. «Укроборонпром» створив комісію з розслідування. Наразі працюють фахівці генпрокуратури та поліції.